Всім привіт! Сьогодні ми готуємо хінкалі. Беремо 500 грам просійної муки, додаємо 2,5 чайної ложки солі і 240 грам лідяної води. Замішуємо тісто. Тісто ставимо в холодильник на 30 хвилин. Робимо начинку. У мене це фарш 300 грам і 200 грам сулугуні, 100 грам творога. Я додала чесник, спеції любимі, приправи. Все на ваш смак. В кінці до сулугуні і творога я додала 2 столових ложки молока. Далі розділяємо наше тісто на дві частини, робимо ковбаску, ділимо на 8 частин. Розкатуємо невеличке кружечко, беремо маленьку мисочку, всередину ставимо начинку, защіпаємо края, як показано на відео. Края обрізаємо ножницями, все, хінкалі готові. Варимо 8 хвилин і подаємо. Всім смачного!